Точка неповернення вже пройшла. Той Дніпро, який був колись, ми вже не побачимо. З такими словами почав наше інтерв'ю еколог Вадим Манюк. Критичний стан Дніпра – це результат довгої дії низки факторів. Це і відсутність проточності, і надмірне накопичення органіки, і погіршений кисневий обмін у водоймі. Це вже не річка, а ставок, каже Вадим. Це тільки назва, річка Дніпро з того моменту, який зрегулювали каскадом гребель, вона перетворилася на каскад штучних велетенських водосховищ. Від берегів річка Дніпро постійно більше і більше замулюється. І от уже, наприклад, тут ще не так у нашому місті помітно, якщо поїхати на південь бік Запоріжжя, села Микільське, от там у нас Солонянський район, там уже от берегова зона, вона на перші 100 метрів, 100, 200, 300 метрів повністю непридатна, це просто така багниста жижа, це вже не вода і це не водойма. Нещодавно Держводагентство оприлюднило список топ-100 найбільших підприємств-забруднювачів за 2018 рік. І 24 підприємства розташовані на Дніпропетровщині. Вадим впевнений, аби врятувати те, що залишилося, треба запровадити державну програму – всеукраїнську стратегію відновлення Дніпра. Ввести мораторій на викиди недоочищених вод. Звісно, що знадобиться там декілька місяців, можливо рік, для того, щоб підприємства зрозуміли невідворотність такого шляху і переобладнали свої, скажімо так, технологічні процеси для того, щоб вода повністю була очищена. Відновити та очистити свою велику річку вдалося Німеччині, Швейцарії та Нідерландам. Рейн – міжнародна річка, яка тече в Західній Європі. На цих кадрах можна побачити, як комунальники збільшують площу водойми за допомогою розширення берегів. Та щоб не пропонували екологи, все зупиняється на фінансах та законодавстві. Аби дійсно зробити перший крок до відновлення Дніпра, треба кардинально змінити своє ставлення до ситуації, впевнені екологи. Обласна влада трохи має успіх у цій справі, запевняють в екологічному департаменті. За останні 3 роки вони запустили декілька проєктів, які дали позитивні результати в очищенні води Дніпра. Перший – це очистка малих річок, які вже майже зникли. За допомогою спецтехніки та екскаваторів робітники розривають дно і воді є куди поступати. Програма діє 4 роки і на Дніпропетровщині відновили та очистили 16 малих річок. Інший проєкт – це масове зариблення Дніпра мальками. Ми розробили проєкт, за яким ми розуміємо, де яку рибу треба випускати, щоб зарибити каскад, зарибити Дніпровське водосховище. Бо якщо її заребляти рибою біомеліорантом, тобто толстолобом, білим амуром та коропом, то ця риба вона фактично очищує річку, товстолоб поїдає верхню водну рослинність, ту ж саму синьо-зелену водорість, короп працює на дні, а товстолоб поїдає камиш, тобто ту рослинність, яка ближче до берега. Лише за минулий рік Дніпро поповнилася на 1 мільйон 800 тисяч мальків. І хоча, за словами Руслана Стрільця, від риби масштабного результату немає, та вода хоча б не псується ще гірше. Аліна Мирко, Олександр Вернігоров, Костянтин Кесар, Дар'я Леневич, Open News, телеканал «Відкритий».